газ на автозаправочних станціях подорожчих. Ціна пропан-бутану на закарпатських АЗС коливається від 13,99 до 15,99 гривень за літр. Дорогою з Нижніх Воріт, що на Воловеччині, промоніторили вартість газу на всіх АЗС при трасі Київ-Чоп аж до Мукачева. Це що мало, то по дорозі 16 гривень коштує. Два дні назад по 11 гривень, зараз вже 16. Ну то я останній раз заправлявся по 11,40. Приблизно на 1,5 гривні піднялася ціна на скраплене паливо лише за останні кілька днів. І прогнози як власників авто з газовими установками, так і працівників АЗС песимістичні. За неділю піднявся газ. Було 11, там було 99, а тепер самі бачите, яка я. Тобто на 4 гривні майже? Ну так виходить. А чому не знаєте? Я не начальство. Моє діло заправити в машину і все, я не начальник. А в нас нема на даний момент газу, я не знаю, яка ціна буде. Що буде ще підвищуватися. Як? В зв'язку з чим, не знаю. На 10 копійок, по-моєму, навіть більше. І далі буде підвищуватися. А ви сказати, я що міністр. Зросли і гуртові ціни на пропан-бутан. Так, за першу половину серпня вартість газу збільшилася на 63% та перетнула межу 24 тисячі гривень за тонну. Варто додати, це рекордна позначка за всю історію незалежної України. Попередній пік 13 гривень 20 копійок за літр був зафіксований у вересні 2016 року. Офіційних коментарів з боку влади ми не знайшли, а от думки експертів вивчили. Головний редактор профільного видання «Нефть і ринок» Олександр Сіренко в коментарі «Еспресо» заявив, що потреби вітчизняного ринку складають 140-150 тисяч тонн щомісячно. Лише 20% місячної потреби забезпечують українські виробники, решту ж доводиться завозити. Крім того, пояснює здорожчання скрапленого газу підвищенням попиту з боку населення. Насправді газ раніше був більш дешевою альтернативою пального. Аби заощаджувати, чимало закарпатців встановили на авто газові установки, що обійшлося їм від 300 до 500 доларів США. Вже ще чуть-чуть на рівні з бензином. Знаю, у нас причин ніколи не буває. У нас все без причин. Що зробимо? Все одно мусимо заправлятися. Аналітичний портал «Слово і діло» має свою версію. Подорожчання зрідженого газу в ретелі пов'язано з дефіцитом і збільшенням вартості оптових партій. Видання «Народна правда» тактичною причиною дефіциту скрапленого газу називає зриви поставок з Росії та Білорусі. Підтримує цю версію і експерт з енергетичних питань Геннадій Рябцев. Частка цих двох країн в загальному імпорті скрапленого газу, який здійснює Україна, перевищує 80%. Перспектив у найближчі дні заповнити цей недолік я не бачу, але якщо говорити про стратегічні причини зростання ціни на газ, то вони полягають у тому, що українські компанії не в змозі формувати запаси цього ресурсу. Офіційної позиції уряду щодо цієї ситуації наразі немає. Віце-прем'єр-міністр, міністр економічного розвитку і торгівлі Степан Кубів доручив Міністерству енергетики та вугільної промисловості, Державній регуляторній службі, Антимонопольному комітету, Державній фіскальній службі розібратись з різким підвищенням цін на скраплений газ. Про це він повідомив на своїй сторінці у Facebook. За моїм дорученням, вони мають проаналізувати ситуацію і невідкладно надати пропозиції щодо вирішення проблеми, написав він.